Шановні глядачі, пристебніть паси безпеки. Ми входимо в зону книжкової турбулентності. Доброго дня, мене звати Максим, і цього разу поговоримо про крутяцьку книжку «Жорстоке небо» мого тезка Максима Кідрука. Якщо ви досі не чули про Макса Кідрука, то це перший автор, хто пише українською в жанрі техно-трилерів. Вже цікаво, га? А ще він відомий тим, що супроводжує випуск власних книжок все потужнішими рекламними кампаніями. Так, «Жорстоке небо» — це вже третій технотрилер після «Боту та твердині». І ще до виходу роману в 2014 році автор випустив 1, 2, 3 тізери і ще трейлер. Більше того, в кінці книги автор наводить саундтреки до тексту. Тож, якщо ви полюбляєте поглинатися в атмосферу уявного всіма можливими способами, це вам сподобається. А щоб не шукати плейліст по всьому інтернету, раджу одразу прочитати про бонус в кінці книжки. Перейдімо ж нарешті до сюжету. Власне, він настільки захоплюючий, що я навіть не надто волію спойлерити його задумку, але оскільки фабула вже написана на обкладинці, то скажу так. Отже, в одному з паризьких аеропортів зазнає катастрофи український літак. На місце трагедії вирушає донька конструктора цього літака. Починається розслідування справи, але хтось стає дівчині на заваді і дуже не хоче, аби правда сплила на поверхню. Сподіваюсь, я зацікавив вас цією інтригою, але моя акторська гра й навіть близько не стоїть із умінням Кідрука текстом нагнітати тривогу, пускати мурашок по спині, виривати з простору часу, повністю занурюючи вашу свідомість у книгу. Автор майстерно зароджує в читачеві почуття сумніву, неспокою та тривоги очікування. Вже на перших 100 сторінках я переживав і мав надію, що може в анотації є якась помилка чи недосказаність. Ну типу, окей, авіакатастрофа, але можливо всі виживуть? Можливо, трагедія станеться пізніше чи з якимось іншим літаком? Для мене Кідрук – це автор, що постійно вчиться і росте із кожною новою книгою. Я із захопленням спостерігаю за його творчістю, в мене є вже 4 його книги, і тому я маю з чим порівняти «Жорстоке небо». Якщо, скажімо, «Бот» – це насичений технічно-фантастичними подробицями трилер, то «Жорстоке небо» є справді реалістичною історією, яка цілком могла б мати місце в житті. Якщо в попередніх книжках ненормативна лексика є не надто доречною, бо книга не стала б гіршою від її відсутності, то тут вона дійсно відображає драматичний надрив персонажів. Ну, або, як і раніше, просто розбавляє текст все смішнішими жартами. Однією з основних фішок Кідрука, на його думку, є гіперреалістичність подій і деталей. Ви знатимете точний час подій, що відбуваються, моделі задіяної в сюжеті важкої техніки, актуальне покоління айпаду, канали, що крутять по телевізору, нарешті номер маршрутки, якою героїня їде з борщагівки до метро. На мій особистий погляд, інколи він трохи заходить у крайнощі, бо я собі думаю, якщо його роман читатиму через років 20, то найби читачі взагалі не знали, хто такий, наприклад, Дзідзьо. Нарешті, коли в тексті починається розслідування трагедії, події описуються повагом, без поспіху, повільно набираючи швидкість. Саме тут автор отримує можливість розвернутися зі своїм талантом, до ладу пояснюючи сучасні мотиви і характери героїв, і таким чином актуалізуючи сюжетну тканину. Тому на 600 сторінках книги вам зустрінуться і беркутівці, і олігархи, і корумповані керівники, і письменники-невдахи. І все це природньо і логічно вкладатиметься в канву сюжету. Також просто необхідно відзначити, що Макс Кідрук має технічну освіту, тож його техно-трилери завжди щедро приправлені схемами, графіками та мапами. Але не хвилюйтесь. Вони прості, цілком зрозумілі для пересічного читача і значно полегшують розуміння сюжету. Тим паче, що автор попіклувався й про виноски на сторінках, і навіть про ілюстрації. Причому ілюстрації змальовують загальну картинку, не нав'язуючи уяві, скажімо, конкретних нарисів облич. Технічну освіту він використовує і в своїх неповторних порівняннях. Це не вона обертається на його орбіті, а він сам, немов пійманий атомом електрон, крутиться довкола неї. Його тато був ще тим диваком, нестабільним, наче Уран-239. Звісно, досвідчені поціновувачі жанру краще за мене знають, наскільки добрі трилери Кідрука. Особисто я, коли читав його книгу, пригадав лише «Аеропорт» Артура Хейлі. Але раптом Макс, неначе почувши мене, вже на наступній сторінці згадав цей роман і тонко дав зрозуміти, що його сюжет і поряд не стоїть із «Жорстоким небом». Це було претензійно, але несподівано і кльово. Коротше, «Жорстоке небо» Кідрука раджу абсолютно всім, хто шукає захоплюючого і втягуючого чтива для відпочинку. Дякую за перегляд. Тепер ви знаєте більше про українські художні книжки. Підписуйтеся на мій канал та поширюйте це відео, щоб зробити світ начитанішим.
За дивних обставин, через 2 місяці після виходу книги «Жорстоке небо» в російському аеропорту сталася надто схожа авіакатастрофа. Але це вже зовсім інша історія.